Соболезную всем друзьям, близким, родственникам, всех, кто знали Марка. Марк – волонтер, гражданин Польши. Долгое время он помогал людям, кто пострадал от войны. Рискуя своей жизнью, он посещал боевые зоны, там, где велись обстрелы. 16 марта он находился в Часом Яр, недалеко от Бахмута. Ихняя команда попала под обстрел. К сожалению, Марк, находясь в больнице, не выжил. Земля пухом. Герой не умирает. Бажаю здоров'я. Від імені свого підрозділу приношу щирі співчуття родичам, близьким, друзям Марика у зв'язку з трагічною кінчиною від підступного ворога українського народу. Дуже-дуже дякую народу Польщі за допомогу нам, українцям, у цій виснажливій, страшній і дуже прикрій війні для нас. Польща втратила ще одного вірного сина, громадянина своєї країни. Щире вам співчуття. Дякуємо за допомогу нашому підрозділу у важкий для нас час. Та й взагалі дякуємо народу Польщі за ставлення до нас. Щире співчуття хочу передати родичам і близьким Марка, волонтера з Польщі, вічна пам'ять. Бійці Збройних сил України приносять найщиріше співчуття родині загиблого Марка. Хай царство. Третього ШБ Азов висловлює свої щирі співчуття загибелі вашого сина. Марк був дуже хорошою людиною і дуже сильно допомагав нашому підрозділу. Дякуємо вам за вашого сина. Ще раз висловлюємо свої щирі співчуття. Третього ШБ Азов. Дякую тобі, друже, за твою діяльність, за те, що ти допомагав людям, що ти давав надію на життя в самих гарячих точках України. Ми за тебе помстимося. Я дуже приношу свої соболезнування твоїй сім'ї, твоїм близьким, родичам, знайомим, друзям. Все буде Україна, все буде Польща, все буде Європейський Союз. Kochani, tego samego dnia byliśmy w tym samym miejscu parę godzin wcześniej. Nam całe szczęście się nic nie stało. Chłopaki niestety, tak jak wiadomo, zostali ostrzelani. Marek zginął. To z całym szacunkiem dla rodziny, dla Marka. Był wielki bohater. Dużo transportów zrobił w najgorsze regiony Ukrainy. Także niech mu ziemia lekko będzie. I z całym szacunkiem dla niego i jego rodziny. Pewnie przyjdzie ten czas zwycięstwa, także nadejdzie ten czas. Razem do перемоги, trzymajcie się. Mamko ж moja, nie.